Це купа горняток з металу, це купа горняток з пластику, це хрестина, це купа горняток з силікону, два з дерева, два з невідомо чого, одна антигравна система і горнятко від термосу. І це все ми зібрали за одним столом для того, щоб допомогти вам обрати ідеальну горнятку для свого походу. Першою справою, мабуть, маємо розібрати, що таке горнятко, бо не всі чули це слово. Насправді горнятком називають просто чашку, звичайно, для походу, з якої ви п'єте. Я знаю, хтось каже, що горнят – це якийсь горщик. Ну, я вже так звик, коли вчив українську мову, мене навчили, що кружка – це чашка, це горнятко. Я, відповідно, так його називаю. Ви ж називайте, як хочете, немає різниці. І насправді немає різниці в глобальному, яке горнятко або яку чашку ви візьмете в гори, бо це такий дрібний аксесуар, який не вплине на загальний ваш настрій, на загальний результат походу. Навряд чи ми знайдемо людину, яка скаже, чорт забирає, це був похід зовсім ніякий, бо я пив з обрізаної консервної банки. І так само ми не знайдемо людину, яка скаже, це був фантастичний похід, бо в мене було круте титанове горнятко. Це зовсім дрібниця, тому беріть те, що маєте, і не зважайте. Але, якщо ви зараз перебуваєте на етапі, коли ви хочете купити собі якусь кружку, чашку, горнятко, або якщо ви хочете комусь подарунок зробити, то ця інформація, що я зараз скажу, буде для вас, мабуть, корисною. І так само, якщо ви вже обрали для себе ідеальне горнятко, то, мабуть, напишіть, яке то, це і буде нам цікаво, і YouTube подумає, що, мабуть, щось ми цікаво робимо через ваші коментарі, і наше відео десь підстрибне в рейтингах. То нам теж буде корисно і, мабуть, корисно вам врешті-решт. Тож, ми їх розділили на кілька таборів, ви всі табори вже бачили, почнемо, мабуть, з металу, бо то найпопулярніша група, з якої зараз ходять туристи в гори. І дивно, але в кожній групі не можна обрати загальний чинник групи, бо ніби всі горнятка металеві, але я не можу сказати, що в них є спільного міцність. Бо якщо ми беремо нержавійку якусь дешеву з ринку, то вона настільки тонкостійна, що її можна легко пом'яти. І так само ми не можемо сказати, що о, метал весь для того, що можна його десь ставити на вогонь. Бо знову ж таки існують горнятка двостінні, які на вогонь ніяк не став, але всередині ви нічого не нагрієте. Хіба що може десь там метал поміняє колір. Тобто ми будемо розбирати кожне окремо, його переваги і недоліки, і так само ви врешті-решт це накладаєте на свої побажання і обираєте те, що ідеально підходить вам. Тож перше говоримо про одностінні горнятка з металу. І ми маємо нержавійку, маємо титан, маємо емальоване горнятко, і ще бувають з алюмінію. Ми такого, на жаль, не маємо і забули купити для цього огляду. Купу купили, а то забули. Тому про нього будемо розказувати на пальцях, як це не шкода. Отже, перевага всіх горнят одностінних – це те, що ви їх можете ставити на вогонь на пальник. Важливо на пальник, бо якщо ми беремо вже горнятко з емалью і з алюмінію, то я б, наприклад, в багаті їх не радив ставити, бо емаль тратить свій зовнішній вигляд, а емаль зараз якраз купують через те, що вона вся така гарна і розмальована, а алюміній має низьку температуру плавлення і є ризик його пошкодити. Але якщо ми говоримо про титан і якщо ми говоримо про нержавійку, можна сміливо пхати їх в багаття і їм нічого не станеться. Недолік одностінних горняток, що вони опікають ваші руки, якщо ви візьмете його одразу отак, і вони опікають часом губи, якщо напій сильно гарячий. І з того, і з іншого існує вихід. Ну, по-перше, на горнятках на багатьох вже є ручки, і можна без проблем брати його в руки, за ручки їх не опікати. А щоб не опікати губи, існують такі Hot Lips нагубники, які випускає фірма Snowpeak. Вони недорогі, мабуть, є китайські аналоги десь на AliExpress. Чіпляються за виступ горнятка, ви собі п'єте і вже нічого не опалюєте. Це трохи підіймає зручність користування. Ті ж горнятка металеві, одностінні, які зовсім не мають ручки, як, наприклад, це Примус, а для Примуса, мабуть, то зробив Clean Canteen, то я б їх зовсім не радив, бо вони стають, ну, зовсім некорисними, оскільки в них, якщо вже наливати напої, то треба на дві третини, інакше обпечете пальці. А навіть і так пальці є ризик обпекти, тому навіть з всякими такими силіконовими іграшками одностінні горнятка без ручки – це для холодних напоїв, а не для гарячих. Тепер в межах одностійності ще ми маємо розібрати, чим же ж титан настільки крутий від нержавійки і які бувають види нержавійки. Бо якщо ви підете в аутдорний магазин і візьмете нержавійку якусь фірмову, Татонка, Салєва, GSI Outdoors і решта, вона буде коштувати так багато, як той самий титан коштує на AliExpress. І ви можете подумати, чого за неї платити так багато, дешевше є нержавійка на тому ж самому ринку, якась 3-5 чи щось на зразок того. Але важливо тут зауважити, що дешева нержавійка має тоншу стінку і легше пошкодити. Правда, від того вона легша є, це перевага. І ще не завжди то є нержавійка, бо в нас навіть серед вас були ті, хто писав, що взяли горнятко на ринку, і воно
через деякий час поіржавіло, хоча було з нержавійки. З горнятком Татонка, наприклад, яке з такої доволі доброї, класної, якісної нержавійки, ще є з товстою стінкою, такого ніколи не трапиться. Воно буде вічним. А з дешевої нержавійки трапиться. Але тут, знову ж таки, ваш вибір. Ви можете регулярно інвестувати в нове дешеве горнятко з металу, якщо вам потрібно розігрівати щось на вогні. Або можете раз купити одне дороге і користуватись ним. Але якщо ви вже будете дивитись на нержавійку і вам подобається облиск, то по грошах одразу порівняйте з титаном. Бо якщо ми порівнюємо ще користувацькі властивості нержавійки і титану, то титан буде легшим. Наприклад, це горня 750 мл, фактично цілий казанок важить лише 90 з невеликим грамів. Нержавійка важила вже, мабуть, 150. І титан – це такий матеріал, який не спотворює зовсім смак напоїв, бо нержавійка дешева насправді може спотворювати. І титан – це так званий теплий метал, він має низьку теплопровідність, за рахунок того, він на йоту довше зберігає температуру напоїв гарячою або холодних-холодною. І його приємніше брати в руки, якщо ми говоримо про похід зимовий. Бо нержавійка холодно береш в руки, холод відчуваєш, якщо без рукавичок. А титан доволі швидко прогрівається, майже миттєво від температури долоні, і його приємніше так брати. Якщо ми беремо двостінні горнятка, то ми зовсім вже не ставимо їх на вогонь, нема сенсу, як я вже казав. Тобто їх ми скоріше обираємо за те, що вони довго зберігають температуру напоїв. Коли нам це потрібно? В двох випадках. Якщо ми йдемо в зимовий похід, то часом добре, коли ви не хочете швидко випивати чай, то його довше зберігає термогорня. Або коли ви заварюєте щось прямо в горнятку, і я зараз не говорю про чайні пакетики, бо їх можна заварити в будь-чому, а саме про якусь, може, каву вичорну, чи чай вичорний, якийсь там білий, то, мабуть, чаймани мають мене поправити і сказати, що ж такого можна заварювати. Тоді двостінне горнятко довше зберігатиме гаряче гарячим, і, відповідно, краще завариться напій. Але тоді я б радив все ж таки брати їх вже з кришкою, бо кришка – це всього 20 грамів додаткових, але і напій буде краще заварюватись, і вона захистить його від комах і пилу, поки напій стоятиме. Недолік термогорнят будь-яких двостійних – це вага. Вони суперважкі, фактично майже вдвічі важчі за звичайні. Ще недолік термогорняток, такий важливий, який насправді не кожен усвідомлює, вони викривлюють ваше відчуття температури напою. Тобто ви берете горнятко, воно ззовні холодне, бо там же ж вакуум або навіть повітря, але прошарок ізоляційний є. Ви думаєте, напій вже теж вистиг, можна пити. Просто автоматично робити ковток і тільки тоді розумієте, що все, язик опалений, губи опалені, ясно опалені. І смаків не відчуваєте вже до кінця походу. Тобто у випадку з термогорнятками треба якось обережно підносити напій до губ, щоб, бодай, на відстані кількох міліметрів ще відчути, ага, він може сильно гарячий, тоді його не треба пити різко. Зауважте, це дуже важливий момент, бо я вже не раз опікався з тими термогорнятками і врешті-решт взагалі від них відмовився, бо в зимових походах я просто швидко випиваю напій, який мені наливають, чи я собі роблю, а в літніх походах мені нема сенсу нічого заварювати, бо якщо вже я заварюю просто чай або каву, то воно і так заварюється, а якщо вже хтось іде з білим чаєм і хоче повихвалятися, як він то вміє робити, то в нього зазвичай вся кухня є, і я тоді просто паразитую на його досягненнях. І зауважте, що ті горнятка, які двостінні, наприклад, вони є навіть в таких трохи збочених формах, це для еспресо об'ємом 60 мл, але знову ж таки для кавоманів і на подарунок дуже крута штука. Вона емоційно вам щось додасть, і ті емоції перевершать такі недоліки, як вага цього горнятка, бо воно теж нелегке. Стосовно ручок, то зауважте, краще вибирати горнятка, яких ручки складаються, бо це компактність в вашому рюкзаку. А от такі, які мають форму карабіну, я б, мабуть, зовсім не радив, бо воно і не складається, і має купа гострих таких частинок, які можуть пошкодити спорядження в рюкзаку. Тобто таке горнятко можна тільки чіпляти ззовні на рюкзак і носити, і тоді, може, ви будете виглядати як такий трушний турист з 90-х, якого рюкзак повністю обвішаний всім. Але я люблю все ж таки, коли все всередині, тому обирайте, що подобається вам. На цьому з металом поки що все. Якщо я щось згадаю, ще скажу, переходимо до пластику. З пластиком, на щастя, є одна спільна властивість. Його не можна ставити на вогонь, будь-який. В крайньому випадку десь можна поставити, то буде останнє кип'ятіння або останнє нагрівання води для того пластику, але так в регулярному використанні – ні. І в пластику ми маємо фактично ті самі властивості решту особливостей, що і в металі, просто їх переносимо сюди. Єдине, що в пластику ми вже можемо брати одностінне горнятко, бо воно не так швидко передаватиме температуру напою, відповідно, якщо ми його заповнимо на
дві третини, і воно навіть не матиме ручки, це основне, що я зараз хочу сказати, то без ручки можна брати, просто не доливати доверху. Можна пити, бо такі горнятка, вони легкі, вони дешеві, кілька гривень коштують, зроблені навіть в Італії, це IKEA. Але в пластику є ще така перевага, що до горнятка з ручкою, яке деякі з наших друзів називають найбільш крутим винаходом за всю історію Outdoor, крок в гривнях десь, мабуть, 50. Бо це горнятко Wild of Old Cup, воно коштує 81 гривню чи 80, воно важить 25 грамів, воно складається вдвічі, воно буквально неможливо його знищити, і воно має ручку, і воно супер класне. Тобто от таке горнятко, якщо ви щойно йдете в гори і не хочете нічого надзвичайно такого компактного, надзвичайно заварювального і металевого, титанового, то я раджу перший крок починати з Wild of Old Cup, бо ви будете вражені його функціональності. Я знаю, що дехто на ті ручки чіпляє мотузку і карабін, щоб знову ж таки його підвісити десь поруч з собою на рюкзак, на лямку, і тоді зразу бачиш струмочок, п'єш і не дістаєш пляшку, і просто менше води береш з собою, коли регулярно п'єш в кожному струмочку. Wild of Old Cup маєте запам'ятати. Воно є об'ємом 250 мл, і якщо вам цього об'єму раптом мало, ви любите пити більше порцій, є Wild of Old Cup Big об'ємом 600 мл. І навіть, якщо ви його не розглядаєте як кружку, чашку або горнятко, то розгляньте як миску, якщо вже берете Wild of Old Cup Small. Бо вони пакуються один в один, і цей набір фактично в посуду повністю у вас важить десь грамів 70 з невеликим. І він таким є супер-супер компактним. І знову ж таки, з ним складно щось зробити, щоб його знищити. Тому раджу його до розглядання. Що я не раджу до розглядання, то горнятка гідерпак, бо ми їх часом показуємо в походах на відео, і ви кажете, о, воно ж таки, мабуть, компактне, легке. Та, воно компактне, складається в ніщо, це термополіуретан. Воно легке, важить там 9 чи 10 грамів, але недолік один, воно страшенно нестійке, навіть з напоєм, тобто його тільки пити в руках, і воно витримує температуру тільки до 60 градусів, тобто гаряче в нього не залієш. І воно для того не призначене, це для трейлранерів мати свій посуд, бо вимагають то певні перегони, щоб на точках допивання води використовувати свій власний стаканчик, а не той, який одноразовий, не шкодити природі. Далі ми переходимо до того самого, як ми переходили в металі, це є горнятка з приставкою термо. Тут вже вони не двостінні, вони мають кожухи термоізоляційні, але функції такі самі в них є. І тут я хочу виділити фактично зразу два. Це Сіатосамі Дельта Інсулмак і Сіатосамі Дельта Лайт Інсулмак. Вони бувають інших виробників, але властивості схожі. Чим відрізняються ці два, чим вони нам подобаються? Ну, по-перше, різний об'єм 473 мл і 350. І це мені подобається тим, що тут дуже товстий кожух, дуже довго вистигають на напої, дуже гарна кришка, яка добре його закриває зразу з поїлкою, всякі є шкали, щоб вимірювати напої, і цей кожух, якщо ви хочете, можна зняти, лишити вдома навіть з кришкою і використовувати його як просто горнятко одностінне. І навіть тоді ви маєте такий обідок, за який можна братись і не опікати пальці, бо він тут двошаровий. Це дуже круто. Недолік цього горнятка, що якщо ви маєте два, то ви одне в одне не вставите, і відповідно у вас не буде такої компактності, як з горнятком Delta Light Insulmak. Бо воно має так само кришку з поїлкою, так само має кожух термоізоляційний, але воно вже одне в одне пакується. Знімаєте кожух кришки, кладете всередину і таким чином отримуєте щось дуже компактне з точки зору набору горняток на кількох осіб. Тобто Delta Light Insulmak, хоча я не хотів сильно згадувати бренди в цьому відео, але вже якщо ви шукаєте термогорнятко пластикове легке, то беріть його. І знову таки, чим, наприклад, пластик ви можете переважати перед металом, що він буде набагато легший. Термогорня пластикова буде суттєво легша, ніж термогорня металево з нержавійки. І на що ще звернути хочу увагу, що часом ви можете взяти горнятку, і воно ніби прозоре, написано на ньому вино, написано шоти, ніби алкогольне, але насправді те саме горнятко можна використовувати і для гарячих напоїв, бо знизу про це написано. Той самий пластик, який використовується для гарячих напоїв. Про пластик ми завершили, переходимо до силікон, і тут ще буде коротша моя розмова, бо фактично ми переносимо всі ті самі властивості. Силікон не можна ставити на вогонь, або можна тільки там один раз. Єдине, що чим він відрізняється від пластику, те, що він суперкомпактний. Тобто, якщо ми вже кажемо, що Wild of Old Cup компактний, то силікон буде вдвічі компактніший. І що це нам дає? Економія місця катастрофічна. Якщо ви йдете з інтегрованою системою, то сюди ви можете покласти 1, 2, 3, 4 горнятка і при цьому закрити ще інтегровану систему, і у вас буде компактна кухня, якщо ви в 4 йдете. Якщо в 2, то ще лишається місце на заварку, на якусь запальничку, на якісь компактні складені ложки. Просто суперова економія місця. Ми програємо лише в вазі, бо силікон буде на кілька десятків грамів
мінералів важчі за той самий вайлдопластик. Але кому важливо компактність, звертайте увагу. Вони доволі стійкі, як не дивно, тобто з напоєм їх вже складно перевернути. Тут є бортик, який унеможливлює якесь розливання і дає можливість брати температуру напоїв гарячу в руки і не шкодити. І той бортик гарний для пиття, бо він теж не нагрівається. І ще, що варто сказати про силікони пластик, те, що нам казали ті, хто відчувають ті ноти смаку дрібні, бо я, наприклад, це не відчуваю, що і пластик, і силікон спотворюють смаки напоїв, якщо мова йде, знову ж таки, про якісь напої, в яких можна спотворити смак. В цьому разі титан буде вигравати, бо він смаків зовсім не спотворює. Нержавійка відрізняється, дорога від дешевої, трохи та. Тобто, якщо не спотворювати смаки, краще брати дорогу. А пластик і силікон, якщо ви вже розумієтесь, сильно розумієтесь прямо на напоях і чесно розумієтесь на напоях, то їх варто уникати. В силіконі, так само, якщо цей Cetosamitex Cup 250 мл вам замало, існує 480, він так само компактний. І ще круто, що той самий X-Cup, його можна вкласти в X-Bowl, це така миска, і виходить, що ваша кухня буде ще втричі компактнішою, ніж кухня з Wild, горнятками і мисками. Зауважте, дуже крутий варіант для тих, хто любить компактність. І для тих, хто любить заварювати напої, то Seattle Summit подбало, ну або виробники силіконового посуду, і зробили те саме з кришкою. Тут вже нанесена різьба на середині, на обідку, різьба на кришці, резинка, гумка для силікону, насправді, для того, щоб нічого не розливалось, закриваєте, і воно стає абсолютно герметичним, як ви на нього не тиснете, воно все одно не стискається. Відповідно, заварювати напої або заварювати щось ще, тут запарювати доволі класний варіант. Воно існує так само в кількох об'ємах, які ви можете обирати, який вам потрібен. Силіконове горнятко, яке ви ще можете зустріти зараз в магазинах, це Light My Fire Pack-Up Cup. Воно так само складається вдвічі. Воно ніби має зразу прироблену до нього кришку з поїлкою, але чому я їх не раджу для походу? Бо в форматі використання індивідуального вони є доволі нестійкими. І відповідно, коли ви тратите горнятко чаю десь в поході розілєте, це буде більше втрати, ніж те саме в кемпінгу. Бо в поході ви несете воду на собі, чай на собі, стараєтесь готуєте, газ несете для цього на собі. Буде трошки шкода, бо в кемпінгу воно кольорове, все дуже гарно, і навіть якщо десь одне розлиється, то ви від того не постраждаєте, а натомість якісь емоції від компактності кольорів отримаєте. І насправді ці горнятка вже зараз існують в 4 кольорах, раніше було 6. Такі горнятка теж існують в купі кольорів, а Wildo існує в 24 кольорах. Оце для тих, хто любить обирати кольори, супер-супер класний варіант. Силіконом на цьому ми завершуємо і переходимо вже до дерева. І з деревом мені дуже дивно, що дерево не радять чомусь багато хто з відомих мандрівників не радять брати в походи. А ми навпаки вважаємо, що дерево це дуже крутий матеріал для походів, бо а, це натуральний матеріал, з якого приємно пити, б, він так само добре тримає температуру напоїв, бо має низьку теплопровідність, його можна брати в руки зразу з напоями гарячими, з нього приємно пити, приємно користуватися. Це дуже поетичний матеріал, виходять дуже гарні фотки атмосферні, навіть без жодних малюнків, таких як там десь є на емалі. І ще одна перевага – це те, що дерево не можна мити хімікатами. І багато хто скаже, що це ж не перевага, це недолік, як його почистити, але насправді це перевага, бо тоді ви змушені відмовитись від хімікатів на природі, а це вже великий-великий плюс. Тому дерево ми радимо. Єдиний нюанс, що дерево воно буде важке доволі по відношенню до того ж пластику і силікону, але дерево буває і доволі тонке, і доволі легке. Єдине, що берете дерево тонке, то дбайте про нього, бо воно крихке. Таке горнятко норвежське, його вбити важко, бо воно дуже товстостінне. А це черешневе карпатське, воно, звісно, вбивається дуже легко. Хоча Христина знову-таки з тим ходила в походи і воно вижило. Єдине, знову ж таки, але до дерева воно вбирає смаки і запахи дуже добре. Тому в ідеалі ви маєте визначити, що з нього пити, або каву, або чай. Бо якщо ви п'єте каву, то шлейф смаку кавового буде важче переслідувати кілька, мабуть, походів. Але якщо вам, як і нам, не важливо, що цей чай буде трохи віддавати кавою, то отримуйте насолоду з натурального матеріалу. І маємо ще два горнятка з матеріалів досить дивних, як на мене. Перше, це якраз бренд Купілка виготовляє горнятка з композиту, де 50% дерево, 50% пластик. І це нам дає перевагу, що його вже можна мити хімікатами, що воно вже складно пошкоджується, не таке крихке, як дерево. І воно так само температуру тримає і приємно до пиття. Недолік, що коли ви його купуєте нове, воно страшенно смердить. І треба
ну, мабуть, три рази його помити, щоб позбавитись того запаху. Але, в принципі, знаєте, що таке є? Це, насправді, розмір для шоту, але такі бувають і рівно ж такого самого об'єму, як я маю це. Є тарілки, і миски, копілка. Єдиний недолік в Україні, я їх давно не зустрічав, бо чогось їх перестали завозити. Можливо, це вже виправилося, якщо так, то теж напишіть, якщо ви це зустрічали. І глина, або це глина, ще буває кераміка, ще буває фарфор. Насправді, мабуть, для тих, хто п'є чай і полюбляє чай, такі дуже-дуже, ну це слово вичорне, яке я вже використовував, то ці горнятко найменше спотворюють смаку, єдине, що їх легко розбити, особливо якийсь тоненький фарфор. Воно дуже кльово буде виглядати в горах, не спотворює смаки, але важке і дуже крихке. Тобто я б це радив лише тим, хто прям най-най-най-най гуру всіх смаків, напоїв, тоді беріть. А в іншому випадку, ну це зайві грами і зайві стреси від того, що воно десь розіб'ється, якщо це буде ваше улюблене, або якщо це дорогий фарфор, то користі з того буде мало. І в підтвердження того, що підходить вам будь-яке горнятко для походу, подивіться, якщо ви маєте термос, на термосах зазвичай зверху чіпляють якраз кришку, яка має всередині пластик, а ззовні метал. І вона не буде так сильно опікати руки, з нею плюс-мінус комфортно пити, її складно пошкодити, вона нічого не вартує, бо вона в вас же є. Беріть, користуйтесь і не витрачайте зайві гроші на решту. От так, друзі. Сподіваюсь, це вам буде помічним. Якщо маєте питання, задавайте, спробуємо відповісти, можливо, в окремому відео, можливо, там саме в коментарях для вас. Пам'ятайте, що якщо ви хочете купити щось цього, то ви зробіть через наших партнерів, ми отримаємо якийсь невеликий прибуток на розвиток блогу. Пам'ятайте про наш Патреон, де можна нас підтримати і отримати плюшки для себе. А на цьому сьогодні все. Дякую, що подивились і щасливо!